Nexon X11. Давно очікуваний огляд кінобоксу. Так, ви правильно почули. Це не просто TV-бокс, це кінобокс, бо це Realtek 1325, це дуже класний, кльовий процесор саме для TV-боксів. І багато хто після того, як вийшов в нас Nexon Nexon X12, так сертифікований, Rocktech GX1, Rocktech G2, і там у цих сертифікованих TV-боксів дійсно багато, але почали люди запитувати, а що ж робити тим, кому потрібен 1000 мегабітний LAN, наприклад, чи, наприклад, потрібні root-права, чи ми не хочемо сертифікований, а хочемо не сертифікований TV-бокс, і хочемо, наприклад, хтось там хоче розробляти якісь прошивки. Ми такі подумали, і компанія Nexon разом з компанією, нашою командою Technozone створила цей TV-бокс. Я вам відразу кажу, це не ідеальний TV-бокс, але те, що він надцікавий, це остаточне наше слово, бо, давайте я так почну вам називати. Це Realtek 1325. Єдиний поки що не сертифікований TV-бокс, який має саме цей Realtek, 1000 мегабітний LAN, Wi-Fi 5 ГГц, HDR10, HDR10+, це дуже важливо, і дуже крутелезне охолодження. При тому, що він має фішки штучного інтелекту. Так, це не сертифікований TV-бокс на Realtek з фішками штучного інтелекту. Саме для того, щоб переглядати фільми. Фільми, у яких погана якість, він буде їх поліпшувати, бо в ньому є технологія AIPQ. Ось, будь ласка, бачите, тут навіть написано AIPQ, AISR, QMS, AV1, HDR10+. Технологія AIPQ дозволяє робити картинку яскравіше, чіткіше, контрастніше. Вона кадр за кадром фактично перебирає цей відеопотік, це відеопоток, скажімо так, не знаю, як я щось потік сказав, і робить коригування картинки. І саме це в нас для класного перегляду контенту. Це не для Dolby Vision телевізорів. І тут дуже багато було в нас компромісів для того, щоб його зробити за народною ціною. І про ціну ми зараз ще поговоримо. Але відразу відкидую питання, а якщо в мене Dolby Vision телевізор? Хлопці, якщо у вас Dolby Vision телевізор, будь ласка, Rocktech GX1 купуємо, так? Нормальний, класний TV-бокс, ми робили класний огляд у опису під цим відео посилання. Rocktech G2 – це просто топовий TV-бокс. Так, він на M-Logic, але в ньому свої переваги також є. І це теж 1000 мегабітний LAN, але там ціна така не дуже народна, скажімо так, за сертифікат. Якщо вам потрібен приблизно такий самий TV-бокс, але і вам не важливий LAN, і не хочете там колупатись, то, будь ласка, Nexon X12 – це сертифікований Netflix 4K з Dolby Audio, просто прекрасний TV-бокс, до речі, який рекомендує Технозончик. Бачили? Ось така рекомендація. Він дійсно класний. Але у цьому TV-боксі це інша ідеологія. Це коли ти маєш не надкрутелезний телевізор, а хочеш надкрутелезне зображення. Так. Якщо ти маєш старий телевізор, наприклад, то дійсно технологія AIPQ, AISR, там сам по собі Realtek дуже класно показує, вони дійсно поліпшать зображення цього телевізора. І ви зможете дивитись будь-який контент. Якщо ви маєте телевізор HDR10+, наприклад, Samsung, то він також підтримує HDR10+. Якщо ви маєте проектор, то для проекторів це просто топова пушечка, бо дійсно класно працює. А тепер далі. Що ж там стосовно ціни? А те, що до цього TV-боксу у подарунок йдуть підписки. Світ ТВ на 6 місяців і Nexon ТВ на 6 місяців. Для тих, хто купить за промокодом Технозон. У опису під цим відео посилання на цей TV-бокс. Також ви можете зісканувати оцей QR-код, переходити за цим QR-кодом, за посиланням, вводити промокодик Технозон і буде вам щастя. Бо дійсно, давайте порахуємо, скільки коштує підписка на півроку. Я вам можу сказати, що фактично у вас TV-бокс виходить за такі низькі гроші. Ви можете самі. От давайте ви перевірте, скільки коштує, а потім подумайте, скільки ж вам виходить TV-бокс. І той, хто напише правильну відповідь перший, отримає від мене особисто ще одну підписочку на Nexon TV. Якщо ви правильно напишете,
От скільки дійсно обходиться TV-Box, якщо брати ринкову вартість 2 підписок на Nexon на півроку і на Світ ТВ на півроку. От зайдіть у додаток. І у такому варіанті ми з вами маємо, ну давайте так, стосовно охолодження. Справа у тому, він дійсно не гріється. Ну, в мене інженерний семпл, і ви зараз бачите, як я його розбираю. А зверху в нас йде радіатор звичайний через великий термоінтерфейс. Це не остаточний термоінтерфейс, це не таке красиве рішення, бо це дійсно було інженерне, це тестовий образчик, коли ми тестували теплопакет, ми тестували це багато, це дуже така кропотлива робота і доводили, ви бачите, зараз інженерний образець. Ми над цим працювали дуже довго. І ви будете отримувати вже допрацьований TV-Box, і вам не потрібно нічого робити. Ви отримали, увімкнули і все. До того ж пульт. Що з пультом у цьому TV-Box? Це голосовий Bluetooth пульт з аеромишею і гіроскопом. Вам не потрібно заморочуватись і шукати який пульт купити. Ні. Ви берете, він може керувати, скажімо так, через цик гучністю телевізору, він підтримує, але якщо телевізор не підтримує зворотній цик, то ви можете, звісно, там у налаштуваннях цик, можете вимкнути це керування і будете керувати гучністю Android. Такий варіант також є. Стосовно інфрачервоної опції зараз працюють хлопці, а от те, що тут можна програмувати ще інфрачервону кнопку під ваш телевізор, саме цю, просто натиснувши, потримавши там 5 секунд, вона почне блимати і запрограмувати сюди інфрачервону кнопку вашого телевізора, щоб вмикати і вимикати однією кнопкою, це можливо. Тобто це TV-Box це підтримує. І це також дуже добре. І тут в нас випливає, чи ви кажете, а що ж там з кінобоксами, чому саме кіно? Бо якщо ти хочеш дивитись кіно якісно, то тобі потрібно дивитись його з звуком якимось якісним. Так? І в нас тут вже вступає, ну, по-перше, це Android 14 і пішло. Dolby Digital Plus, Dolby True HD – це багатоканальний просторовий звук. Тобто це коли там 7 колонок плюс сабвуфер, чи там DTS тут є, DTS Master Audio, це все також підтримується. І це ще не все. Тут підтримуються USB-ЦАПи. Тут, до речі, бачите, 3 USB-шки 2.0, які працюють у режимі Hyperspeed для того, щоб можна було без перешкод передивлятися контент з зовнішнього носія. Так? Ось, будь ласка, є в нас SPD-вчик, є в нас аудіо-відео вихід, є в нас HDMI, LAN RJ45 на 1000 Мбіт, ну і отвір для живлення. Спереду в нас ось така надпис Nexon, і тут світлодіод досить такий, він не яскравий, не сліпить і все добре. Ну і звісно, що додатково до всіх цих опцій штучного інтелекту є в нас ще QMS, це автофреймрейт, який взаємодіє з Quick Media Switch VRR від 48 до 120 Гц для перемикання частоти екрану без уходу в чорний екран. Це дуже крутелезна опція, якщо лише підтримує ваш телевізор. Ну, а до речі, ще хотів сказати, щоб ви підписувалися на наш канал і натискали дзвоник. По блоку живлення в нас звичайний блок 5 вольт 2 ампера, а тепер ще одне. Коли ви купуєте цей TV-Box, ви отримаєте гарантію 24 місяці. Блок живлення і пульт, якщо щось станеться, вам просто замінять. Якщо щось стається з TV-Box, то, будь ласка, все сервісно ремонтується, відновлюється, і тут є перевірена гарантія. Технозон ніколи не рекомендує неперевірених продавців. Є, до речі, останнє, що хочу сказати перед тим, як ми перейдемо, зараз подивимося, скільки він коштує. Останнє, що хочу сказати, що є навіть чат Rocktech, Nexon, де ви можете піти і обговорити якісь питання. Там є виробник, який це читає постійно і буде вже там, скажімо так, відповідати і буде там з вами спілкуватися. Бо я не є технічною підтримкою, відразу кажу. Я лише приймав участь і допрацьовувати. Я ж кажу ще раз, це не ідеальний TV-Box. Це TV-Box, який прийшлося робити з урахуванням ціни і можливості. Тобто ми намагалися засунути у цей TV-Box максимум можливості за ту ціну, яку могли зробити тут з офіційною гарантією. І коштує він, до речі, версія 4х32 2390 гривень. Не дивіться, що тут 2 місяці безкоштовно. Я вам сказав, якщо ви купуєте за промокодом, просто натиснули «Купити», ввели тут промокод. По-перше, ви ж отримаєте знижку. Дивіться.
Папам, і у вас буде ще 120 гривень знижечки, і ще й у подаруночок 6 місяців контенту. Будь ласка. Будь ласка, посилання у опису під цим відео. До речі, є версія 4х64. Я зараз не готовий сказати, чи є вона вже у наявності, але ви можете завжди натиснути «Купити» чи передзвонити вам за 30 секунд, як вони тут пишуть, і отримати інформацію, чи є 4х64. А ми зараз з вами вже переходимо і будемо тестувати наш ТВ-бокс, а потім зробимо висновки. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом Технозон наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktech, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримайте. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо тут Android TV інтерфейс. Так, він надбудований над AOSP Android. Встановити можна абсолютно усі АПКшки, усі додатки чи з флешки, чи як то хочете. У налаштуваннях, давайте підемо подивимось, ми відразу бачимо, що мережа інтернет під'єднана LAN RJ45 і навіть є Wi-Fi Hotspot, це точка доступу. Відразу поясню, що вона може працювати для телевізорів. Ну, знаєте, ситуація, коли у вас підходить кудись LAN RJ45, 1000 мегабіт, і відразу буде, вам може роздавати на телевізор, якщо туди немає чим дістати, бо там є такі моменти. Ну чому я про 1000 мегабіт кажу? Бо з цією 1000 мегабіт ви можете відразу починати дивитись будь-який контент. Що ви хочете дивитись? Щось на Матриксі? Так для цього ж і зроблено. Чи щось на Ютубі, чи IPTV, чи якісь фільмові сервіси. Бо я про сервіси ж вам тут і кажу. Навмисно зупинився Світ ТВ, зупинився Nexon. Так, в нас тут встановлені. Тут встановлені усі українські сервіси. По-перше, якщо ви не знаєте, де купити українські сервіси дуже дешево, то, будь ласка, зіскануйте QR-код, чи у посилання є під відео є посилання. Чи є такий варіант. Ми з вами отримали тут ще додатково підписку на 6 місяців Nexon і на 6 місяців Світ ТВ до TV-боксу. А тепер уявіть, що це ви можете усе дивитись. Тут, до речі, встановлено HD Netflix, це не 4К ліцензійний, тут HD. Давайте увімкнемо температури, апаратний монітор, хоча цей апаратний монітор в нас предназначено саме не для перегляду відео. І коли апаратний монітор вмикаєш, він працює як надлаштунок на GPU і може давати дропи, наприклад, у YouTube. Ті, хто перевіряє дропи у YouTube з апаратним монітором, в мене для вас погані новини. Почнемо з того, що ми оптимізували цей TV-бокс саме для YouTube Smart Next, для того, щоб він підхватував рідні кодики C2, так звані апаратні, ну, наприклад, там так звана Японія 8К, буду трохи скривати інтерфейс, Японія 8К, само відео, щоб не було в мене там ніяких претензій від саме іншого каналу, де він розташований, можемо подивитися, що в нас там 0 дропів. Так, він просто працює, 4К, 0 дропів, і на великому телевізорі ви також це можете бачити, все працює. При тому, що температура в нас буде максимальна, що ми бачили на якомусь контенті, там 69-71 градус, і для ТВ-бокса це просто ідеальна температура, бо тут досить хороше охолодження, класно, так, можна навіть не перейматися. Також це стосується і інших якихось наших роликів тестових, які ми вже робили. По типу Дика река, 4К, ви бачите зараз на телевізорі, є програвання в нас Дика река, ну зараз ви також тут бачите, і також температура там буде абсолютно нормальною. Це AV1 кодик, і звісно, якщо ми там увімкнемо там якийсь там HLG ролик, там, наприклад, наш Magic Forest 4К, він в HLG відпрацьовує, HLG буде працювати, є деякі стартові дропи. Ну, тут, в принципі, все теж класно працює, тобто до YouTube питань нема. Хоча цей TV-бокс ми оптимізували не для YouTube саме, ми оптимізували його для інших речей. Давайте відразу покажу, якщо ми тут уже у SmartTube Next, що в нас є
От давайте автофреймрейт, підтримувані режими. В нас є повна підтримка автофреймрейта як цілі числа, так і дрібні. Тобто він буде перемикати не тільки, там, наприклад, 24 кадри, буде 23976 у залежності від вашого контенту, скажімо так. До того ж, TV Box спокійнесенько підтримує HDR, HDR10+. У параметрах пристрою ми можемо піти з вами і подивитись у зображеннях та звук. Ми можемо просто-напросто піти у відео. В нас, зараз під'єднано до SDR-телевізору, якщо ви під'єднаєте до HDR-телевізору, то там буде саме HDR і буде в нас адаптивний HDR. Тобто можна буде HDR-мод input ставити. Тобто він буде вмикати HDR чи HDR10+, а тут він саме є для Samsung телевізорів. І просто це буде класно. Далі. До частоти до кадрів, до частоти кадрів. В нас є QMS VRR, це якщо ваш телевізор підтримує, і це буде перемикання без перемикання у чорний, скажімо так, у чорний телевізор. І також є завжди перемикання, це класичне перемикання частоти під частоту контенту. До речі, ви увесь наш тест можете дивитись на, скажімо так, на цю температуру. Також у додаткових налаштуваннях екрану, я відразу кажу, ви вимикайте режим гри. Є в нас регулювання аудіо, а оце дуже цікаво, бо в нас, я вам зараз покажу, які вам потрібні налаштування, щоб отримати максимальне аудіо. В нас, по-перше, є підтримка аудіо DAC. Це в нас підтримка зовнішніх ЦАПів. Тобто цифрових аналогових перетворювачів, і ми можемо з вами отримати класний звук для стереосистем, якщо ви, наприклад, слухаєте у високій якості. Тобто він підтримує DAC. Далі, ми можемо вмикати HDMI Output Pass-Through Mode, у якому будуть працювати деякі цікаві формати звуку. І зараз ви бачите вставки. Це в нас Dolby Digital Plus, Dolby True HD спокійнесенько працює, DTS HD Master Audio, звичайний DTS і навіть через Dolby True HD, якщо ми будемо прокидати Dolby Atmos, ми з вами отримаємо деякі класнючі речі. Якщо у вас немає, наприклад, Dolby Digital True HD ресиверу, то ви можете примусово його тут перетворювати, прямо у прошивки вставляти, він буде примусово перетворювати Dolby True HD і Dolby Digital Plus на звичайний Dolby Digital, якщо у вас старий ресивер. Це також можливо. Ви можете обрати режим SPDIF, ви можете обрати режим HDMI Output, наприклад, про чисто стерео LPCM. Тут розширені в нас налаштування звуку. Це дуже-дуже добре. Тут вам фактично нічого не потрібно, хоча можна показати формати, які він підтримує. Так, ви бачите зараз ці формати. Вони вимкнені, але вони увімкнуться, якщо ви використовуєте, наприклад, ресивер під'єднаєте. Пульт дистанційного керування. Тут поки що в нас є лише керування гучністю Android. Працюємо над керуванням інфрачервоним, усьому свій час. Є функція автозапуску, дуже класна річ. Наприклад, якщо ви купуєте його для літніх людей, ви можете виставити, щоб там стартувало, наприклад, Megogo, чи так як в нас тут Nexon, то стартував Nexon, чи Світ ТВ. І це також дуже важлива річ. Кнопка, тобто, ви уявили, так, що бабусі не потрібно буде шукати іконку якусь, щось вмикати, пояснювати. Ні, воно буде стартувати автоматично. Кнопка улюбленого додатку. Ви можете назначити на кнопку улюбленого додатку, яка в нас тут є. Наприклад, там Аналіті, так, там буде в нас Аналіті. Чи там, я не знаю, AIDA 64, бо ми зараз в неї підемо, і я ось натискаю, ось. Я натиснув, і в мене відкрилася AIDA 64. Давайте відразу зайду, вам покажу, що тут є. Звісно, тут RTD 1325, 4х32, є версія на 64. В мене під'єднані жорсткі диски. Процесор – це Realtek Cortex A55 по 1,7 ГГц, 4 ядра. Дисплей в нас Mali G57, в нас 4К чистий інтерфейс, тому ми над цим попрацювали. Мережа, зараз вона не під'єднана, ми ще будемо її тестувати, ніяких акумуляторів немає. І датчик температури, в принципі, ми бачимо, що він співпадає. Тобто ми можемо довіряти цьому датчику. Якщо піти у кодики, то у нас, в принципі, усі апаратні для Android 14 це два кодики. Саме для Realtek вони присутні. Давайте подивимось. Realtek Audio, Realtek VP9, Realtek AVC, Realtek 265 кодек і є Realtek AV01.
Повертаємось, тут ми можемо вмикати апаратний монітор. Хоча я вам не раджу з ним постійно працювати, бо він буде давати дропи у відео. Бо це програмний надлаштунок, який буде давати, він працює трохи іншим методом. До речі, в нас тут є Miracast, і можна використовувати, наприклад, його як монітор для бездротових трансляцій. Це не Google Chromecast, не плутайте. Ось, будь ласка, в мене X11. Я натискаю на X11. Ми приймаємо. І все. І в нас є трансляція мого смартфону. Показати фотографії, показати щось. Воно все буде працювати. Ось, будь ласка, мій смартфончик. Якщо вже так пішло, то давайте будемо тестувати іспід-тест, бо в нас тут чистий гігабітний порт. І це дуже важливо для тих, хто полюбляє нестандартні методи перегляду. Давайте чекаємо. Будь ласочка, там 600-700, це чистий гігабітний. Для того, ви ж розумієте, що сервер потрібно, щоб щось ще віддавав нормально, але 700 мегабіт ми отримуємо чесний порт, скажімо так. Зараз ми перевіримо з вами Wi-Fi 5 ГГц і Wi-Fi 2,4 ГГц, 700 на 621. Я його від'єдную, йдемо у налаштування і в нас під'єднаємо 5 ГГц Wi-Fi. Повертаємо Speed Wi-Fi. Wi-Fi 5 ГГц показує стабільні 350 Мбіт на завантаження і близько 300 на вивантаження. При тому, що ми зараз біля роутеру. Але ви бачите скріншот, що на моєму стандартному місці, де ми тестуємо, ми бачимо ті самі показники. Це означає, що Wi-Fi стабільний. І ми маємо нормальне покриття, тобто в ньому нормальний модуль, який має стабільне покриття навіть на якійсь відстані, де в мене він в іншій кімнаті роутер, він стоїть при вході у коридорі, а роутер стоїть біля телевізору. Зазвичай там погані ТВ-бокси на цьому місці втрачають до 150-120 Мбіт. А в нас тут втрати практично немає. Під'єднали 2,4 ГГц мережу. Давайте стартуємо Wi-Fi-чик. І тут в нас набагато ліпше, ніж у середньому TV-боксі. Більше 100 Мбіт на 2,4 ГГц – це дуже хороший результат. Це в нас рахується як? До 30 поганий, 30-50 середній, від 50 до 80 це гарний, а більше 80 це більш-менш гарний. А більше 80 це excellent, як ми називаємо. Тобто тут дуже нормальний Wi-Fi. Якщо казати про ефірне телебачення, то тут вже є інший сюрприз. Все працює. А чому у нас на українському телебаченні показують одну дуже погану особу? Не буду казати, бо YouTube дуже чомусь погано до цього ставиться. Але ефірне телебачення дуже класно перемикається. І тут в нас є один аспект у тому, що тут є AI-SR. Оце вже прикол той, для якого створювався цей TV-бокс. Давайте, ви бачили, що воно все працює. OTT-сервіси ці всі, ми йдемо у налаштування саме екрану. Ось у налаштування дисплею і бачимо AI-SR. А це та штука, яка нам дозволяє збільшувати роздільну здатність відео. Тобто, якщо воно низькобітрейтне, ви зараз бачите вставку, будь ласка, штучний інтелект допрацьовує цю картинку і видає класнючий результат. Тобто, якщо низькобітрейтні канали, низькобітрейтне відео, якщо якісь моменти, там фільм ви дивитесь, якісь незрозумілої якості, він буде ліпше, чим без нього. При тому я вам відкрию один цікавий секрет. Справа в тому, що у параметрах розробника є така класнюча штука, як Performance Mode. Тобто цей TV-бокс можна розганяти, але під вашу особисту відповідальність, бо тут потрібно, щоб охолодження спрацювало. Тут класне охолодження, але він постійно тримає частоти на 100%. І тут дійсно він буде працювати набагато цікавіше, він буде швидше. Давайте просто-напросто подивимось, наприклад, там якесь відео запустимо і подивимося, як це буде працювати на такому варіанті. Так, ми запустили дику річку, звісно, це буде працювати 4К, добре. Там є якісь стартові дропи, це буде ідеально. Але може бути трохи вища температура, бо він постійно молотить на 100%. Ви повинні це розуміти. Це дуже важливий момент. Performance мод є. Давайте з вами зробимо ще таку річ, як throttling
тест. Це дуже-дуже важливий тест для будь-кого. Для будь-якого ТВ-бокса, у якого є доступ до термальних датчиків. Ми з вами встановили, ну ви бачите, що я вже робив тест, але на перформанс-моді не робив. Давайте стартуємо. До речі, дуже зручно, що є в нас миша, бо цей тротлінг-тест так не працює без миші. У нас, бачите, є миша з гіроскопом, досить цікава, нормальна миша, і можемо стартувати тест без підключення сторонніх якихось пристроїв. Давайте стартанули і будемо чекати вже на результати. Сиджу, дивлюсь, у перформанс-режимі тротлінг-тест 66 градусів. Будемо зараз його зупиняти, бо він вище, ніж 66 градусів у тротлінг-тесті не гріється. Так, я розумію, що там графік може коливатися із-за ось цього дійства. Так, давайте зупиняємо. А як його зупинити? Ні, він ідеальний. Він просто ідеальний. І температура відразу впала. Це як? Це як? Це просто ідеальний TV-бокс. Стосовно охолодження, так це вже на 100%, дивіться. В нас максимальна температура 66 градусів. Тож, ми з вами отримали класний тест. І цим все сказано. Я залишаю його навіть у перформанс-режимі, буду далі тестувати у перформансі, щоб вже не було питань про перегріви. Так, далі, поїхали. А що в нас залишається? Давайте ми з вами перевіримо, як він може програвати з зовнішнього пристрою якісь великі високобітрейтні файли. У нас же тут 3 порти USB 2.0, ну вони, по-перше, вони не просто USB 2.0, вони USB 2.0, які працюють у турбобусті. Є там у нас така швидкість, яка дозволяє на USB 2.0 дивитись нормальні, скажімо так, варіанти перегляду. Підтримує він 2 типи операційної системи exFAT і NTFS диски, щоб ви розуміли. І давайте подивимось з вами зараз ось такий момент. LG New York 4K. Це дуже високобітрейтний фільм. Не фільм, а ролик. І він працює з HDR, ви зараз також бачите вставочку. Не гріється, відтворюється, без зайвих питань. Тобто ви з зовнішнього носія можете відтворювати все, що завгодно. Враховуючи, що це, за нашим розумінням, кінобокс більше, ніж TV-бокс звичайний, то ви можете робити тут все, що заманеться. При тому, що ви можете використовувати, наприклад, Nova Player для каталогізації, ми також це враховували. І більше тут, в принципі, і нічого то показувати. Ви просто берете і користуєтесь. Пограти, у щось можна, але ми не створювали цей TV-бокс саме для гри. Це TV-бокс для тих, хто хоче отримати Realtek з нормальною якістю, з, скажімо так, фішками штучного інтелекту. Давайте встановимо Google Play ігри. Я сам на ньому ще не грав. Зараз подивимось, встановимо і подивимося, що в нас вийде. З фішками штучного інтелекту для того, щоб можна було на телевізорах HDR10, HDR10+, дивитись класні фільми. Класні фільми у класній якості. При тому, щоб він не грівся, при тому, щоб він підтримував нормальні формати звуки і мав 1000 мегабітний LAN. Якщо вам потрібен, я вже казав, якщо вам потрібен Dolby Vision, купуйте GX1. Якщо вам потрібен Netflix якийсь там, купуйте Nexon X12, шикарний варіант на Realtek. Це все касаємо Realtek, якщо ви саме цінуєте картинку. Давайте стартуємо. Мені цікава температура. 67 градусів, бо я не перевіряв на температуру на іграшках. Так ще й давайте не забувати, що ми у перформанс-режимі працюємо. Ми працюємо у перформанс-режимі. Ну, давай, поїхали. Щось я тормознув. Я щось розгубився. Давайте, 68 градусів. Я думаю, що до 71-72 ми його прогріємо. Хоча, я вам відразу кажу, це TV-бокс не для іграшок. Те, що можна у щось грати, це суто ваша проблема і суто ваш вибір. 68-69. Давайте, поїхали. Слухайте, а грати то можна? 71, і падає на 69. Що я вам кажу? Хочете грати? Грайте.
Не хочете грати, не грайте. Але кіно тут дивитись можна і потрібно. Давайте. Я ж не кажу, що цей TV-бокс ідеальний. І ми не презентували його як ідеальний TV-бокс. Я кажу вам, що це максимально ефективно розроблений TV-бокс для того, щоб його засунути у його ціну. Скажімо так, бо ціна тут основний фактор. От Асфальт 8 може його прогріти дуже сильно. А ну давайте спробуємо, чи зможе він його прогріти. А ну, поїхали. Ну давай, ми на тебе розраховуємо. 71. От давайте ставимо ставки, скільки він прогріє. 75 буде чи ні? Слухайте, а все працює. Все працює. 72. І падає на 71. Давайте. Хоча на слабких TV-боксах тут вже там під 76-78. Ну, таке собі. 72. Давайте. Ну, та ні. Не хоче він щось прогріватися в нас. А в нас ще оверлей, до речі, оверлей також робить нагрузку, навантаження, і він теж додає температуру, щоб ви розуміли. Цей оверлей – це суто чисте зло, бо він буде дропи нам давати і буде нам давати деякі моменти того, що нам потрібно його вимикати, для того, щоб мати платки чітке, скажімо так, чітке, плавне зображення, бо він розроблявся саме для того, щоб для тестів, скажімо так. Це інженерне меню, і слухайте, 72-73, він скачить і все, і нікуди більше не гріється. Я більше не буду тут нічого показувати, бо мені показувати вже нічого. Я буду переходити і робити вже висновки. У якості висновків скажу, за цю ціну і з такою пропозицією можна багато говорити, чи варто, чи не варто. Те, що я його рекомендую, це все зрозуміли. Ми поставили навіть свою лейбу Технозон. Але я ж кажу, що ідеальним його поки що назвати трудно. А знаєте чому? Тому що я думаю, що ком'юніті, наша спільнота, вона буде його допрацьовувати. Бо тут є root права, бо тут, вибачте, є все для того, щоб його зробити ідеальним. І з усіма TV-боксами, які мають такий великий потенціал, це завжди робиться. Якщо, я вам скажу, брати конкурентів, то практично конкурувати зараз за цю ціну з такими можливостями дуже-дуже важко. Чи рекомендую? Дійсно рекомендую. Якщо потрібен Dolby Vision, то я вам вже казав, Rocktech, чи G2, чи GX1. Якщо потрібен Netflix повноцінний 4К, то X12. На все це я розмістив у опису під цим відео посилання і промокоди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ну все добре.